класні електровелосипеди. Їх різноманітність величезна. Вони бувають із звичайними колесами, з переднім моторколесом на 350 Вт або на 500 Вт, і з двома задніми колесами. Два задніх колеса можуть бути по 350 Вт або по 500 Вт. Ці велосипеди ми виробляємо самостійно. А на широких колесах, які бувають аж до 20 см завширшки, це заводські велосипеди. У нас є в наявності такий справжній монстр з мотором цілих 3000 Вт та батареєю 60 Вольт на 20 ампер-годин, яка розрахована на 50 км пробігу. Ну і зараз про наш хіт продажів – триколісний фетбайк з колесами шириною 10 см, Cargo 500. З назви вже зрозуміло, що у нього мотор-колесо 500 Вт. Він забезпечений швидкознімною батареєю 48 Вольт на 13 ампер-годин, яку за бажанням ми можемо замінити на більш ємну. Детальний опис, характеристику та ціну ви можете знайти на нашому сайті Веломода та по посиланню під відео. А зараз дивіться відео-відгук від нашого задоволеного клієнта. Доброго дня! Хочемо виразити подяку інтернет-магазину «Веломода» за даний трьохколісний електровелосипед з дуже компактними корзинами спереду та позаду, гарними широкими колесами, які дуже добре тримають дорогу, навіть таку, яка є на відео, прості в обслуговуванні та легкі у використанні.